Вітаємо вас сьогодні на цьому черговому заході, який проводиться спільно з Edwards Mediation Academy, Українським центром медіації, Українською академією медіації. Сьогодні нас очікує надзвичайно цікава розмова. Тут з нами сьогодні присутні Хелен Вінтер та Брюс Едвардс. Але до того, як я передам слово Брюсу, я попрошу наш технічний супровід нагадати, яким чином можна налаштуватися на переклад з англійською. Okay, have our guests been instructed, Luisa? Думаю, що так. Чи здається, що всі учасники отримали інструкції? І ми по ходу допоможемо це організувати. Я передаю слово Брюсу. Брюс, будь ласка, з нетерпінням чекаємо вашої розмови з Хелен. Thank you. Welcome today, everyone. It's great to за те, що ви зібралися сьогодні на цьому поважному зібранні. Дуже радісно знову всіх бачити. Дуже дякую пані Луїзі за те, що представили нас, нагадали, хто бере участь у наших семінарах. Раніше ми говорили про те, наскільки важливо продовжувати ці зустрічі, особливо з огляду на те, що питання стаються більш актуальними, і ми дуже вдячні за те, що ви приділяєте свій час, незважаючи на очевидний брак часу та ресурсів. Сьогодні ми запрошуємо до розмови пані Хелен Вінтер, доцентку кафедри права та практик Інституту Штрауса, а вона буде говорити про різні речі, зосереджуючись в основному на питанні власне упередженості в нашому житті. Дуже дякую, Брюс. Дякую за презентацію. Мені дуже приємно познайомитися з шановними учасниками. Я дуже вдячна за запрошення, і можна називати мене Хелен, не обов'язково звертатися доктор Вінтер. Я б хотів підкреслити, що Хелен є дуже досвідченою медіаторкою. Вона є доценткою кафедри права та практики Інституту Штрауса університету Пепердайн. Вона спеціалізується на вирішенні спорів, а власне інститут університет Пепердайну вважається одним з найбільш знаних і поважних університетів, які навчають майбутніх юристів, медіаторів, арбітрів. Хелен також навчалася в університеті в Німеччині, отримала LLM в університеті Pepperdine і також мала нагоду навчатися додатково в Берліні вже на для здобуття академічного статусу кандидата і доктора наук. Дякую за цю презентацію. І думаю, що сьогодні ми спробуємо спрямувати наші розмови на актуальні теми в сфері медіації, на такий більш практичний підґрунтя, яке є більш актуальним для України. І спочатку я хотів би запропонувати нашій шановній спікерці розповісти їм трохи про себе, про програму Resolute, яка була започаткована нею і Німеччини, а також про навчання та дослідження, які передували створенню цього проекту. Звичайно, в 2016 році я навчалася на програмі магістерській програмі LLM в університеті Pepperdine, і в той час я дуже скучила за домом, бо мала дуже інтенсивне навчання, і в мене такі думки були, яким чином я зможу власне ті знання, які я здобуваю в університеті Pepperdine, трансформувати у щось корисне для моєї країни, для Німеччини. І я проводила дуже багато
досліджень, зокрема, вивчала дослідження, які проводилися міжнародними організаціями, установами, зокрема ООН. І я розуміла, що мені буде цікаво зосередитися саме на вирішенні тих актуальних питань, які пов'язані з напливом біженців у Німеччині, тому що, власне, і моя родина кілька поколінь тому мала цей дуже важкий досвід біженства. І врешті-решт такі думки трансформувалися у рішення створити, започаткувати проєкт. Але в той час я була у Сполучених Штатах, а як я вже сказала, мій центр інтересів тяжів до моєї рідної країни, до Німеччини. В той час в Німеччині робилося багато зусиль для того, щоб інтегрувати біженців. Створювалися такі лінгвістичні кафе, в яких вивчалися біженці, запрошувалися до вивчення мов, започатковувалися інші ініціативи, спрямовані саме на інтеграцію біженців, і це також мене дуже надихнуло. У мене питання, а звідки здебільшого походять біженці, які осідали в той час в Німеччині? Більшість із них походили з Сирії, і багато з них залишалися у таборах для біженців протягом 6 років. Це дуже тривалий час, і відповідно це дуже гальмувало їхню інтеграцію, тому що одне право знаходитися в таборі, інше мати можливість почати нове життя, жити в знайти нове житло, почати навчання, знайти роботу. І відповідно ті труднощі, з якими стикалися біженці в таборах, носили дуже такий особливий характер, і їм дійсно потрібна була допомога, зокрема із вирішенням конфліктів, і саме через це ми вирішили навчати представників цих ком'юніті задля власне вирішення спорів. Що саме робили ви і ваші колеги для того, щоб навчити біженців більш ефективно функціонувати в їхніх закритих ком'юніті та пізніше? Ну, ми спонукали їх, по-перше, краще пізнати одне одного, знайомитися між собою, спробувати проаналізувати, який саме характер носять їхні конфлікти, через що виникають ці конфлікти. Насправді додаткових факторів для виникнення конфліктів було чимало. По-перше, закрита ком'юніті, обмежені можливості взаємодіяти з зовнішнім світом. Більшості з тих людей не було дозволено працювати. Тобто, відповідно, всі ці фактори значно погіршували ситуацію. Ми намагалися залучати тих, хто проявляв інтерес, і водночас бажано мав певний бекграунд або принаймні навички, які могли б стати корисними у справі вирішення спорів. Будуючи взаємини із біженцями, найголовніше на початку було побудувати ці відносини довіри, а вже потім переходити, власне, до навчання справі вирішення спорів і навчання навичок. При цьому паралельно освоювалося дуже багато різних культурних особливостей, це було складно. Але поступово ми рухалися вперед, ми навчалися, ми переходили до більш практичних занять, до рольових ігор, в рамках яких розбирали, яким чином можна вирішити конфлікт. При цьому ми спиралися не лише на наш досвід, а і на досвід біженців, на досвід тих країн, звідки вони походять. Наприклад, у Сирії прийнято залучати представників старшого покоління до вирішення певних конфліктів у суспільстві. Тобто ми надихалися і таким
досвідом. І ми намагалися підкреслити, що в першу чергу це корисно для представників цих ком'юніті біженців. При цьому ми також намагалися подолати лінгвістичні бар'єри, тому що, знову ж таки, в таборах біженців могли перебувати представники двох-трьох більше національностей, які говорили різними мовами, і, відповідно, їм необхідно було порозумітися, але також отримання певних лінгвістичних навичок було необхідно для того, щоб взаємодіяти з зовнішнім світом, банально звернутися до лікаря чи за іншими послугами. При цьому іноді лінгвістичне навчання проводилося зовсім не тими, хто є, наприклад, викладачами за фахом. Тобто ми просто намагалися зробити умови, за яких люди можуть поділитися тими знаннями та навичками, яких в них є. Наприклад, я юристка, зараз працюю не безпосередньо в сфері права, і, відповідно, таким ми намагалися застосовувати такі самі підходи в нашій роботі в таборах, тобто створювати умови, за яких люди могли б просто передавати ті знання та навички, якими вони володіють. Дозвольте, я переб'ю. Хелен, мені здається, що ви сповнені ентузіазму, і те, як ви про це говорите, виглядає дуже надихаюче. А чому ж я питати про логістику, тому що це важливо, адже ми намагаємося приміряти цей досвід на Україну. І, відповідно, питання логістики, питання організації є дуже важливими. А також розкажіть про те, будь ласка, яким чином ви визначали ті групи людей, які будуть проходити навчання, яким чином ви, власне, організовували навчання, тобто якими критеріями ви послуговувалися, чи могли б більш детально розповісти про це? На початку ми почали з дуже таких простих речей. Ми прийшли до табору і запитали, і розповіли, у нас, власне, є така ідея, чи хотіли б ви спробувати навчатися медіації. І, якщо чесно, спочатку позитивної реакції не було, зовсім навпаки. І це не дивно, тому що, знову ж таки, в першу чергу має значення довіра. Для того, щоб до вас дослухалися, для того, щоб ваші ініціативи сприймалися, необхідно мати певний авторитет, певну довіру з боку ком'юніті. Тому ми спробували заручитися підтримкою тих організацій, які вже взаємодіяли з цими ком'юніті біженців, ті, хто організовував їхнє культурне дозвілля, спортивне дозвілля, тобто спробували діяти через тих людей, які вже були відомі в ком'юніті і до яких би дослухалися, якби вони сказали, і, власне, вони так і зробили, що це щось цікаве, це щось варте уваги. По суті, ці люди вже частково виконували функції цих миротворців, цих медіаторів, оскільки вони брали участь у вирішенні певних конфліктів. Але спочатку було дійсно досить складно. Скільки людей було в групах? Зазвичай не більше 30. І на початку нам доводилося формувати групи протягом кількох тижнів, і між навчаннями проходив досить тривалий час, тому що людям необхідно було побачити певний результат для того, щоб вирішити, а чи це їм цікаво, чи ні, чи вони довіряють, чи ні.
І в певний момент ми вирішили, що будемо надавати сертифікати про закінчення нашого курсу, і це також було одним з таких факторів, який сприяв популяризації наших зусиль, тому що, ну, маючи певний сертифікат, певний документ, можна було вже звернутися в центр зайнятості, наприклад, і продемонструвати його там. Також в певний момент питання, чи ми запрошуємо членів групи до нас, в наш офіс, чи ми приїздимо до, власне, табору, де вони, до місця, де вони проживають, і проводимо навчання там. І, звичайно, вибір був зроблений на користь другої опції. Крім того, ми намагалися залучати представників приймаючої ком'юніті, тобто в нашому випадку громадян Німеччини, яким було цікаво працювати з біженцями. І ми хотіли продемонструвати, власне, що є взаємодія між тими двома світами, і що приймаюча ком'юніті дійсно готова прийняти нових людей і, відповідно, діяли таким чином. Насправді це був шлях спроб та помилок. А чи була якась стандартна програма, яка використовувалася при навчанні? Так, в певний момент ми сформували таку сталу оформлену навчальну програму, і ми залучали до формування цієї програми випускників наших більш ранніх навчальних курсів, тому що ми хотіли зробити таку дійсно універсальну програму, яка б враховувала культурний бекграунд представників різних національностей, різних етностів, які були знаходилися у таборі біженців. Іноді це було зробити дуже складно, тому що в деяких таборах біженців знаходилися люди, які говорили, наприклад, 5 мовами. І, відповідно, окрім цього лінгвістичного бар'єру, міг існувати і культурний бар'єр, хоча і лінгвістичний сам по собі був досить таким значним. І спочатку ми провадили всі, власне, самого початку ми провадили наше навчання німецькою мовою, але при цьому ми почали залучати перекладачів з числа ком'юніті біженців, які говорили обома мовами, які допомагали своїм друзям, своїм сусідам розібратися із тим, що відбувалося. І коли ми створили клініку медіації, був конфлікт, наприклад, між сирійськими та афганськими сім'ями, і співмедіатори могли ось цей культурний аспект конфлікту також враховувати в процесі. Ми, звичайно, багато говорили про нейтральність. Ми знаємо, що для медіації це дуже важлива тема, якщо особливо ви працюєте з людьми в процесі, з якими у вас є якісь зв'язки дружні, там, скажімо. І в кінці кінців нам вдалося зробити те, що ми робили з цим тренінгом у цій громаді, у спільноті біженців, багато дізналися, багато хто дізнався про нас і про цей підхід, і перестали так часто ходити до керівництва таборів, і почали самостійно врегульовувати конфлікти між собою. Тому керівництво отримало менше навантаження. І бувало таке, що конфлікти вдавалося врегульовувати на рівні медіатора або співмедіатора і двох конфліктуючих сторін за 5 хвилин. А якщо б залучили керівника табору, то це б могло зайняти навіть декілька днів. Для того, щоб створити таку працюючу модель, нам знадобилося півроку,
щоб налагодити процеси, якось ці співмедіатори будуть діяти. Але так, це було, як краще це сказати, ніяких універсальних рішень немає. Необхідно все пробувати і дивитися, що працює, що не працює, що ефективно, що неефективно. Ми, звичайно, стикалися з певними проблемами, керівництво в якийсь момент втручалося і казало, у нас інші правила. І ми тоді говорили їм, що давайте ми домовимося, які категорії конфліктів ви хочете, щоб ми вирішували на рівні медіації, а які на горизонтальному цьому рівні, а які ви хочете, щоб одразу до вас йшли. Вдалося це з'ясувати, категорії справ, і одразу все пішло більш гладенько. Я хочу повернутися до моменту, який ви згадували. Як довго тривала сама програма, коли ви визначили групу і почали запустили першу групу, ось ці 30 осіб і 3 роки чи скільки? Скільки людей, скільки днів ви навчали їх, цих перших 30 людей? Ми 5 повних днів провели такий тренінг. Ми пояснювали, що це не повноцінний курс, який зробить із вас професійних медіаторів. Ми це наголошували на цьому. Ось ця горизонтальна медіація, вона використовується і в школах, і в в'язницях. Наприклад, в Каліфорнії ми знаємо, що є такий проект, який називається, здається, «В'язниця, мирна в'язниця». І ідея полягає у тому, що група тих, хто знаходиться всередині цього середовища, вони знайомі один з одним добре, вони знають свої потреби. І якщо між якимись двома учасниками, членами цієї громади або спільноти виникає конфлікт, і от третій якийсь із них може вступити і почати виконувати роль медіатора. Ви можете для наших слухачів дуже коротко окреслити, як виглядала програма цієї вашого курсу, цього тренінгу? Може, хтось захоче щось подібне створити? Ну, звичайно, звичайно, з задоволенням. Я б також могла, якщо ви не проти, поділитися своїми контактними даними. Якщо хтось дійсно зацікавиться, то ви можете мені написати, сконтактуватися зі мною, і я більше поділюся матеріалами. Для того, щоб виконувати подібну роботу, необхідно бути таким стійким і мати підтримку надійну. І я тут можу стати такою підтримкою для вас. Прекрасно, якщо люди готові починати здійснювати подібні ініціативи. Якщо хтось із вас вже готовий почати, то я із величезним задоволенням поділюся своїми знаннями, своїми матеріалами. У нас є програми, які ми розробили для онлайн-формату через коронавірус. Ми реалізовували програми, які були націлені в основному на підтримку один одного. Це такий сторітелінг, коли люди діляться. Знову таки, у нас це були афганські біженці, і вони розказували про свої потреби, про свої виклики, з якими вони стикаються кожного дня. Це типу як група друзів, які підтримують один одного у складній ситуації і допомагають підтримувати мотивацію на належному рівні. Ми започаткували програму ведення переговорів. Вона була такою гнучкою. Ми змушені були це зробити через коронавірус. І в той самий час це було б, звичайно, приємніше, якщо б могли здійснювати такі програми лише у форматі офлайну, тобто фізично. Але в змішаному також можливо. Багато чого можна робити. Дуже дякуємо вам за пропозицію. Звичайно, звичайно, ми поділимося з нашими учасниками вашими контактними даними. Я бачу, що, мабуть, буде зацікавленість, і люди зможуть звернутися до вас за порадою. Гелен, ви декілька разів згадували
про створення довіри, про роль довіри у подібних процесах. Ви можете нам розказати і дати приклад технік або стратегій, які ви використовували для того, щоб створити довіру саме в програмах горизонтальної медіації? Так, дуже важливо бути аутентичним, справжнім і завжди чесно говорити, якщо ви чогось не знаєте. І коли ви зробили помилку, це треба визнавати. Звичайно, це не завжди просто. І фрустрацію треба озвучувати. Наприклад, ми вже так довго працюємо, а нічого не змінюється, все залишається на тому ж місці. Про це треба говорити. Це потребує, вимагає такої можливості бути вразливим, тому що в такому випадку ви відкриваєтеся, відкриваєте свою історію, і це одразу надихає інших також до відкритості. І одразу виникають схожі моменти, люди можуть співчувати один одному. І це, звичайно, визначає, що вам обов'язково потрібно визнавати, відкрито визнавати свої помилки, свої якісь недоліки. Це потребує великого рівня поваги до інших. І мені також цікаво, от що було, коли ми намагаємося побудувати довіру, людина відкривається якась, починає чесно визнавати свої помилки, і одразу це запускає таку хвилю відкритості, вразливості і довіри. Люди починають говорити про те, як вони піддавалися, страждали від дискримінації, наприклад, в джоб-центрі. І це дає велику підтримку тим, хто стикався з подібними проблемами в своєму житті. От у нас був один учасник, який був дуже здивований тим, що хтось зміг, хтось інший із його співвітчизників-біженців зміг визнати, відкрито розказати про ситуацію дискримінації, і він також визнав сам після цього, що у мене також були такі ситуації, що я не знаю, як знайти роботи, я не знаю, як до мене будуть ставитися люди в публічному транспорті, німці, місцеві жителі, чи будуть вони до мене ставитися із якоюсь, з якимось расизмом. Ось подібні такі відкриті історії, вони допомагають створити довіру. Також ми використовували техніку мистецтва, тобто використання арт-підходу. Люди малювали якісь картинки. Це було перше завдання, а друге завдання було першу картинку вони малювали позитивний досвід, проілюструвати другу картинку негативний досвід, який з ними, який у них стався в житті. І це допомагало, коли вони потім показували свої картинки в групах, їм це допомагало більш конкретно розказати, що саме сталося хорошого і що саме поганого сталося. Це допомагає і відкриватися людям, і створювати довіру у групі, і також покращувати свої навички стійкості. Іноді виникають такі ситуації, там, наприклад, у нас один хлопчик намалював футбол, футбольне поле, тому що німецька команда на той момент брала участь у світовому змаганні ось цьому і перемогла. Тому малювання, мистецтво – це прекрасна техніка, яку можна використовувати для того, щоб люди могли проілюструвати те, що з ними відбувається. Через мистецтво легше буває відкритися. І насправді намалювати можна все, що завгодно. Для цього не потрібно бути художником.
І тут завжди треба підкреслювати, що ці тренінги, вони є добровільними, нікого ми нічого не змушуємо робити. Якщо людям сподобається, вони будуть знову і знову приходити, повертатися. І ми також говорили і підкреслювали протягом самого тренінгу, якщо вам стало надто складно або нудно, ви можете спокійно йти собі, покинути це приміщення, йти по своїх справах. Це важливо. Скільки людей ви навчили? Загалом 2000 десь приблизно в Берліні, в Бранденбургу. І, в принципі, ми також пробували проводити в Нідерландах ці тренінги певний час. Я хочу відмітити, що необхідно обов'язково, щоб на місці в таборі для біженців, якщо ви проводите це в таборі, щоб обов'язково потрібно, щоб були співробітники ваші або ви самі. Це необхідно для того, щоб ось будувати цю довіру, створити такі довірливі стосунки. В кожному таборі своя атмосфера, кожна спільнота має свої індивідуальні риси. Багато хто навіть не знає, що таке медіація, і треба вміти знайти мову, якою вдасться пояснити, що це таке. Крім того, додатково необхідно знайти фінансування на здійснення подібних проєктів. Тут буває потрібно звертатися до певних політиків для тих, хто приймає рішення, і також не всі з них в курсі, що таке медіація, і треба їм і пояснити, і переконати їх, що це допоможе налагодити мирну атмосферу серед біженців у спільноті біженців. Нам здається, тим, хто працює у цій сфері, що медіація, ну всі знають, що таке медіація, а насправді ні. Є багато людей, хто взагалі поняття не мають, що це таке. І тут нам доводиться робити вибір, чи варто поясняти людині, яка приймає рішення, що це таке, чи нам не вдасться переконати ні в чому, і треба йти до наступного політика. Одного з моїх колег був кейс, офіційна організація, яка працює з біженцями. І що було цікаво, після багатьох раундів комунікації керівники цієї організації були настільки глибоко переконані нами про те, що наскільки важливою є медіація, що вони навіть на рівні центральному рівні своєї організації в Берліні прийняли цей механізм, завдяки якому вони створили довгострокову програму навчання горизонтальній медіації в таборах для біженців, з якими вони працювали. Все це може починатися з чогось дуже маленького, і в результаті це може привести до подібних таких проєктів, якось я тільки що назвала. Звичайно, для цього потрібно докладати регулярно багато зусиль, і це буде займати якийсь час, але результат може здивувати вас. Ви побачите, що найчастіше фінансування отримують ті організації, які всім відомі, типу організації Червоного Хреста. Тоді вам доводиться з ними мати справи і говорити, що ми працюємо у цій сфері, це корисно тому. І якось залучити їх, щоб вони були з вами на одному боці. І якщо ви систематично працюєте у цьому напрямку, то ви можете залучити багато політиків, керівників організацій, які будуть приймати рішення про подібні програми, про їхні імплементацію. Це багато роботи, і вона непроста. У вас є багато, скажімо, тренерів, які виконують безпосередню роботу на місцях, і якось їм треба знаходити винагороду. Це я говорила про інший аспект, да? Фінансування, знаходження можливостей матеріальних. Я є
так би мовити, і тренер, і я є і тренеркою, і дослідницею, і, тобто, бачите, багато у мене функцій, які я поєдную. Саме так, так. Ще хочу поставити питання. Ви маєте багато, велику здатність до емпатії, ви багато говорили про вирішення конфліктів, розв'язання конфліктів. На початку ви згадували про те, що ваша сім'я має певний зв'язок саме з досвідом біженства. Можете розказати? Мій дідусь був жив у Східній Європі, його мати і його сестра постраждали від відповідних трагічних подій, але дідусь розповідав якісь моменти про це. Я пам'ятаю тільки окремі елементи, тому от історії різних біженців для мене не звучать якимись далекими і незнайомими. Я тому вирішила, що я можу трошки їм допомогти. Ви не трошки допомагаєте, а справді багато. Дуже швидко спливає час, і я можу ставити все більше і більше питання, але давайте зосередимося на конкретних. Мені відомо, що ваша експертиза зосереджена, зокрема, на вивченні питання упередженості, як такої, і різних видів упередженостей. І ми мали нагоду ознайомитися з статтею, яку ви написали спільно з Девідом Гофманом, і яка, власне, присвячена упередженостям і стратегіям боротьби з ними. Чи могли б більше нам розповісти про цей концепцію неусвідомленої упередженості, в чому вона полягає? Знаєте, я вже 30 років працюю в сфері медіації, але мене і досі іноді збиває з толку термін нейтральність, нейтралітет. Ну, що це, як це тлумачити, як досягти цієї нейтральності у своїй роботі? Адже, незважаючи на всі зусилля бути максимально нейтральним, кожна особа все одно має певні упередженості. І у зв'язку з тим, чи не могли би розповісти більш детально про ті дослідження, які стоять за написанням цієї статті, і, власне, чи могли б нам розповісти, як саме проводилася ця дослідницька робота, яка врешті-решт вилилася у таку статтю? Так, звичайно. Знаєте, було насправді дуже цікаво вивчати питання упередженості і намагатися зрозуміти, а що ж таке упередженість і чи можна щось з нею зробити. Чи існують якісь стратегії, які б дозволили нам подолати це відчуття упередженості. І мій співавтор Девід дуже пильну увагу приділяв саме вивченням інших дотичних досліджень у сфері соціальної психології. Власне, він і запропонував зробити це дослідження досить широким, аби зрозуміти, яким є статус кво у сучасній науці соціальної психології, і вже потім перейти до якихось конкретних висновків. Найскладніше було, власне, забезпечити належне опрацювання всіх цих матеріалів, тому що їх було дуже багато, але ми відчували таке на собі таке зобов'язання максимально їх вивчити і максимально повно їх дослідити і зробити наше дослідження якомога більш комплексним. І за результатами дослідження ми змогли виокремити 7 основних стратегій, які дозволяють подолати упередженість і, звичайно, за умови, якщо ці стратегії застосовуються послідовно. Тобто для того, щоб побачити якісь результати, потрібно, щоб пройшов якийсь час.
звичайно, для того, щоб виявити наявні чи є упередженість, достатньо іноді і двох годин, тобто існують такі певні тести, які засновані на певних маркерах, що дозволяють виявити наявність упередженості, але для того, щоб дійсно подолати, для того потрібно набагато більше часу. Я перепрошую за те, що перериваю. Ми зараз продовжимо із стратегіями, але зважаючи на те, що в нас дуже така поважна і високоінтелектуальна аудиторія, чи могли б ви, перш ніж говорити про стратегію, пояснити, в чому полягає різниця між усвідомленою чи і неусвідомленою упередженістю? Так, звичайно. По суті, неусвідомлена упередженість – це певні шаблони, певні патерни поведінки, які, по суті, не залежать від нас, які проявляються неусвідомлено, і ми можемо їх помітити, якщо зробимо певне зусилля, але той самий час, якщо ми не робимо відповідного зусилля, то вони проявляються просто природно, навіть якщо ми самі цього не хочемо. Я зроблю таку аналогію. Наприклад, якщо хтось робить фотографію групи людей і неочікувано вмикається сильний спалах, то більшість людей, яких власне фотографують, вони зроблять таке, в них буде, скажімо так, певна гримаса на обличчі через те, що вони не очікують власне на те, що спалах потрапить їм в очі, і відповідно ця реакція, вона проявляється одна у різних людей, незалежно від їхньої волі, а просто тому, що такою є реакція організму людини. Так само і з певними в інших ситуаціях, власне, певні ситуації, певна поведінка інших людей, певні риси характеру, зовнішності інших людей можуть у інших людей підсвідомо викликати реакцію, яка врешті-решт виливається у неусвідомлену упередженість. Чи можна з нею боротися? Так, звичайно, так. Але для цього необхідно в першу чергу усвідомити, що такі реакції можуть бути вам притаманні, навіть якщо ви про це не підозрюєте, не звертаєте увагу. І, власне, відповідно, можна сказати, що для подолання упередженості необхідна добра воля тієї людини, яка проявляє неупередженість. Тобто, чи можна сказати, що неусвідомлена упередженість притаманна нам всім? Ми, по суті, не можемо її викорінити, але можемо зменшити її вплив на інших людей. Абсолютно вірно. Ми, вочевидь, можемо зменшити прояв, вплив цієї неусвідомленої упередженості на інших людей, коригуючи свою поведінку, коригуючи свої реакції. Щодо викорінення, то тут, думаю, складніше, і мені здається, що навряд чи можна повністю позбавитися цього відчуття упередженості, як би це сумно не звучало, не виглядало. В будь-якому випадку існують такі явища, як виключення, соціальне виключення, підсвідоме соціальне виключення певних категорій осіб, меншин. Ми можемо мати різні відчуття, пов'язані з тим, що інші люди від нас відрізняються кольором шкіри, розрізом очей, кольором волосся. Але якщо ми усвідомлюємо
що ці відмінності викликають в нас певні реакції, які по суті є проявами упередженості, то ми безумовно можемо зробити все для того, щоб скоригувати, максимально скоригувати нашу поведінку, нашу реакцію. А таке питання міркування, краще сказати, дуже часто, коли людині ставлять питання, а чи ви є упередженою людиною, навіть якщо така людина, власне, демонструє певні однакові упередженості. Найчастіше, майже 100% випадків, людина відповість ні. Німецький філософ говорив, що межі того, що я говорю, власне, окреслюють межі мого світу. Тобто, ну, можна сказати, що, власне, така реакція більшості людей є підтвердженням міркувань німецького філософа. Тобто, ніхто... мабуть, ніколи не визнає, що він чи вона є поганою людиною, що або що він чи вона є упередженою людиною. На початку вашого дослідження, на початку вашої статті, ви говорили про те, що існує насправді буквально мільярди способів, як проявляється упередженість, і проводите дослідження упередженості, того, як проявляється упередженість в найнеочікуваніших ситуаціях, найбільш неочікуваних обставин, наприклад, при наданні першої медичної допомоги, невідкладної медичної допомоги. Так, ну, насправді... Все так і є, упередженість може проявлятися по іншому, але для того, щоб власне досліджуючи зазначені питання, ми дійшли певних висновків, я зараз спробую пояснити на прикладі. Якщо, наприклад, є людина, яка відрізняється від вас, вона, вочевидь, може відрізнятися як в позитивному, так і в негативному ключі. Якщо тобто це вам може подобатися чи не подобатися. І дуже цікаво, ми, навчаючи наших учнів, ми намагалися спонукати їх подумати, а як би вони поводили себе у випадку, якби вони зустріли людину, яка від них відрізняється, але при цьому не визиває, не викликає роздратування, не викликає негативних емоцій. Адже насправді, навіть якщо насправді неупередженість не завжди буває поганою. Вона може бути і проявлятися в позитивному ключі. При цьому для того, щоб мінімізувати ефект і як усвідомленої, так і неусвідомленої упередженості, важливо розуміти, що ти маєш ці відчуття. І відповідно, якщо вони тобі заважають, то опановувати їх за допомогою медитації, наприклад. Я дуже часто використовую слово сповільнення, коли говорю, коли, власне, працюю зі своїми клієнтами, які залучають мене для як медіатора. Тобто сповільнення – це такий це дуже важливий момент у роботі медіатора. А чи це, власне, актуально для навчання медіаторів в ком'юніті біженців? Так, абсолютно. І я більше того скажу, що сповільнення дуже допомагає у боротьбі із
ти не упереджені, ти не усвідомлено упереджені. Тобто, якщо щось викликає у вас рідку реакцію, особливо якщо ця реакція є негативною, то перше, що необхідно зробити, це повільнитися, заспокоїтися, зробити крок назад і спробувати поглянути на ситуацію або на певну особливість, яка викликала у вас таку гостру реакцію, ніби збоку, під різним, під іншим кутом. Спробувати, можливо, поставити себе на місце людини, яка викликала у вас таку гостру реакцію, або групи людей, спробувати зрозуміти їхні інтенції, спробувати зрозуміти їхнє минуле. Можна, власне, провести паралелі між тим, що я говорю, і роботою адвоката з присяжними. Багато досліджень проводиться, багато людей, власне, знайомляться з дослідженнями у сфері соціальної психології для того, щоб подолати упередженість. І я мав нагоду переконатися, що, власне, дуже часто упередженість проявляється в найрізноманітніших сферах нашого життя. Я спробую зараз навести кілька прикладів зі свого власного досвіду. Ось, наприклад, наймав людей до свого офісу і, продивляючись резюме, я звертав увагу на те, які в тих людей, які шукали власне роботу в моєму офісі, які в них хобі. Тобто, ну, для мене це чомусь було важливо. А чи можете ви якось прокоментувати це з позиції упередженості? Ну, насправді, мені здається, що така ваша зацікавленість є цілком нормальною, тому що ви працюєте у сфері медіації, і тому вам, звичайно, цікаво дізнатися про людину не лише в професійному аспекті, а і про інші грані її життя. І мені здається, що взагалі така риса, як зацікавленість, яку ви проявили в даному випадку, вона є дуже корисною для медіатора. Чи може ця зацікавленість трансформуватися в упередженість? Так, але від нас залежить, наскільки ми це зможемо опанувати. А я тут так спробую перефразувати. Насправді, наявність неусвідомленої упередженості – це не якась, не якийсь порок, це не якась, якесь відхилення, а, по суті, це, ну, цілком природня річ, це результат еволюції, і це те, що, по суті, дійсно взаємопов'язана з такою рисою, як цікавість, і це те, що дозволяє, те, що спонукає нас озиратися навкруги і помічати відмінності. В вашому вашій статті і в інших роботах ви згадуєте про це, а чи може є ще щось, на чому б ви хотіли, що ви хотіли підкреслити? Так, я можу сказати, що для подолання або мінімізації цих негативних наслідків неупередженої, несвідомої упередженості, дуже корисно проводити час з людьми, які на вас не схожі. Тому що природньо ми тягнемося до тих, хто
подібне до нас, має той самий вік, або має спільні, з якими маємо спільні інтереси, або спільну професійну діяльність. Це наша зона комфорту ніби, але для того, щоб власне ця підсвідома упередженість не впливала на нашу поведінку, на наші реакції, дуже корисно виходити за межі цієї зони комфорту і намагатися, власне, залучатися до комунікації із тими, хто на нас зовсім не схоже. Це дуже корисно, це відкриває нові горизонти. Ви говорили про те, що запрошували громадян Німеччини до таборів біженців, зокрема для того, щоб спонукати їх до діалогу, для того, щоб мати, щоб була можливість поставити, у них була можливість поставити одне одному незручні, складні питання. Що вам, чим вам це допомогло, і що допомогло вам глибше зрозуміти природу цієї упередженості? Я думаю, що саме спостереження за людьми дозволило мені це зробити, і крім того, я намагалася також застосовувати, спостерігати за тим, як застосування різних технік допомагає, власне, подолати ці упередженості і яким чином різні техніки, різні вправи можуть допомогти краще порозумітися. Ми дуже часто насправді чуємо це слово упередженість, воно дуже часто впливає в публічному просторі. І інше питання, на яке набагато рідше надається відповідь, це те, як ми можемо з тим жити, як ми можемо з тим працювати і робити це ефективно, а не просто, так би мовити, наклеїти пластир на рану. Ви згадували про те у своїй статті, що тренінги із підвищення усвідомлення упередженості, вони не є довготривалими. Тобто результати таких тренінгів, вони не тривають довго, вони є такими короткостроковими рішеннями. Я б хотів запитати вас про техніку, яку ви також згадуєте в своїй статті, про ведення щоденнику. Ми знаємо про цю техніку і від психотерапевтів, психологів, що записувати свої досвіди, свої емоції буває дуже корисно і має цілющий ефект. Ви можете, шановні учасники, також спробувати це для себе, але зараз я звертаюся до вас із питанням, з задоволенням. Якщо ви, наприклад, дивитеся якийсь фільм, і герой має дуже складний період життя, як проходить через якісь проблеми серйозні, наприклад, хтось помер із близьких або людина захворіла. Ви можете спробувати записати ці досвіди у щоденник. І це допоможе вам виявити свої неусвідомлені упередженості. Ми знаємо із наукових досліджень, що це так працює. Звичайно, це вимагає деяких зусиль, але крім цього, ми можемо що ще зробити? Наприклад, згадати, що відбувалося в якийсь проблемний момент, і просто проаналізувати, відрефлексувати. Наприклад, я стою у черзі, переді мною
стоїть людина, а я неочікувано сама для себе починаю говорити з людиною цією англійською мовою, а не німецькою. Чому? І це, коли я про це замислююся, відрефлексовую це, я розумію, що у мене є неупередженість, неусвідомлена упередженість, яка базувалася на зовнішньому вигляді цієї людини. Я вирішила, що вона не з Німеччини, тому вибрала англійську мову. Якщо ми подумаємо з вами про те, які корисні висновки ми можемо запропонувати нашим учасникам, щоб вони могли підвищити свою обізнаність в темі упередженостей. І може якісь стратегії запропонувати ви зможете, як вони, наші учасники, могли б залучати, спробувати навіть, мабуть, своїх колег, своїх сусідів, друзів, щоб покращити ефективність медіації. Девід, наприклад, використовує таку стратегію. Він вішає фотографії тих людей, які відрізняються від нього у той чи інший спосіб, на стіні у своєму офісі, в своєму кабінеті, щоб він бачив їх кожного дня. Можете подібні фотографії інших людей повісити собі на комп'ютер. І таким чином це допоможе нам боротися із стереотипами. Ми можемо іноді асоціювати людей подібного типу із якимись негативними аспектами, прив'язувати їх до негативних особистих властивостей. Але якщо ми будемо їх постійно бачити, навіть просто фотографії, то ми звикнемо і перестанемо сприймати їх як небезпеку. Професор Бенажі в Гарварді розробив такий тест. І ви зможете погуглити цей тест. Це тест на асоціації. Він займає 10 хвилин всього. І навіть після цього тесту ви зможете багато чого зрозуміти про свої упередженості, які ви не усвідомлюєте. Ми можемо поділитися посиланням на цей тест. Я дуже часто рекомендую його використовувати, щоб з'ясувати, на якому рівні бізнесу ви не знаходитеся. Сьогодні ми вже багато чого корисного почули. Я сподіваюся, наші учасники зможуть почитати ваші статті, книги, які ви згадували, і використовувати техніки, стратегії, про які ви говорили. Може, ми могли б зробити такий списочок корисної літератури і поділитися з учасниками. Це було б просто чудово для всіх, корисно, я впевнений. І така література, вона дійсно допомагає нам боротися із упередженостями, про які ми нічого не знаємо, і навіть не уявляємо, наскільки це може впливати. Якщо говорити про приклади, ми можемо, наприклад, взяти фотографії. Ось цей тест на асоціацію, що ви говорили, ми можемо взяти фотографії молодих чоловіків, африканців, і попросити дати асоціації. Було проведено подібне дослідження, і з'ясувалося, що у англійців, дорослих людей англійців, є дуже і дуже багато спільних однакових асоціацій, які викривають оці упередженості по прив'язці до африканців, молодих хлопців. Є відповідна цінність у тому, щоб ділитися зі своїми колегами або з друзями тими своїми досвідами, в яких ви відчуваєте, що було щось, крилося якась упередженість, якщо вистачить сміливості, звичайно. Оцей Бенажі тест цього професора Гарварду, він прекрасний. Є також чудова книжка, яка називається «Blind Spot» або «Сліпа пляма», яка розповідає про небезпеки різних наративів, які формують наше життя,
впливають на нього. У мене є багато-багато інформації, я з задоволенням поділитися з вами. Бачу, що люди пишуть німецькою навіть у нас в чаті, і це дуже приємно бачити. Прекрасно. Давайте тут зробимо невеличку перерву. Я не впевнений, чи у нас залишиться час на питання та відповіді. Я хочу зараз запропонувати хвилиночку уваги до питань, які є у чаті. Давайте перевіримо, принаймні, чи є там дійсно питання про тему, яка у нас сьогодні звучить останні більше години десь. Доброго дня, мене чутно? This is our dear friend Galina. Yeah. We can hear you, yes. Danke. Danke. Thank you. Thank you very much. Я перепрошу перекладачів перекладати, що я хочу в першу чергу просто подякувати щиро Weinstein Fellowship Foundation за підтримку цього проєкту, особисто Брюсу Едвардсу і Сюзан Едвардс і Академії медіації Edwards Mediation Academy і Хелен Вінтер, тому що це унікальна можливість. Я дивилася ваші відео, я дивилася ваші виступи, вони унікальні. Тим більше, що ми хочемо аналогічний проєкт в Європі починати. Я думаю, ваш досвід буде просто супер. Я дивлюся, що не дуже багато запитань, але у мене запитання до Хелен, якщо можна. Хелен, чого би ви не робили в своїй роботі з переселенцями? Тобто, які помилки, яких треба взяти до уваги, коли ми будемо робити такі проєкти? Навіть не помилки, або, наприклад, що ви хотіли зробити, але не встигли. Да? Тобто, от якісь позитивні висновки для нас, уроки. Дякую. Це прекрасне запитання. Ми завжди вчилися на своїх помилках. Найперше, про що я хочу тут сказати, це як тільки ми почали рекламувати свої тренінги в одному із таборів, і хтось прийшов і запропонував чаю, і мене спитали, випийте з нами чаю, а я кажу, в нас же через 5 хвилин вже починається тренінг. Я відмовилася, і ніхто не прийшов. Бачите? Тобто мені запропонували чай, а я не знала, що для них це так значно. І оскільки я не прийняла від цих сирійських людей оцей чай, вони не прийшли на мій тренінг. Ще інший приклад я можу пригадати. Один із наших навчених медіаторів, він працював двома сім'ями, які мали конфлікт, і він прийшов на це місце, йому запропонували також чаю, а він відмовився. А вони його сприймали як свого гостя. Тому ми маємо враховувати культурні аспекти. Іноді такі маленькі речі для нас є дуже серйозними для когось іншого. Тобто тут такі помилки можуть іноді виникати із місця, яке ви не очікуєте. Тому треба бути відкритим, цікавитися різними аспектами. Я можу також пригадати якийсь тренінг. Ми вже завершували, роздавали сертифікати, і один із учасників піднявся і сказав, що медіатор має бути чоловіком, таким поважним, похилого віку. А переклад у нас був послідовний, трошки пізніше надійшов переклад. А я собі думаю, о, прикольно, а ми тут всі тренери на цьому тренінгу були між 20 і 30 років віком. Тому я думаю, нічого собі. Це прозвучало, начебто ми, тренери на цьому тренінгу, були якимись недостатньо компетентними, сприймалися так цими людьми. Але якщо знати про цю культуру більше, то треба просто не хвилюватися.
І так само, якщо хтось питає під час тренінгу запитання, а я не знаю відповіді, для моєї культури абсолютно нормально сказати, я не знаю відповіді на це питання, а в іншій культурі це буде сприйматися як, а, так це некомпетентний тренер, його взагалі треба перестати слухати. Тому я кажу, що помилки, вони неодмінно виникнуть, і ви будете з них навчатися все одно. Ми завжди вчимося на помилках, чи не так? Добре. Так, так. Я в якісь моменти була дуже фрустрована, у мене виникало багато гніву через те, що як сприймають мої якісь дії, які для мене виглядають нормальними. Але ми вчимося так. Давайте побачимо, може хтось іще із учасників готовий поставити запитання. З Дмитро є запитання, але Дмитро, можна в мене ще одне запитання? Гелен, як правильно підготуватися? Що треба врахувати, коли ми готуємося до тренінгів там, де ми з переселенцями, з конфліктами працюємо? От що головне треба взяти до уваги? That's a really good question. I mean, that would be... Прекрасне запитання. Я могла б довго відповідати на нього, але ключові інгредієнти – це знати, через що саме пройшли ці люди, бути обізнаним із питань травми, також бути готовим почути жахливі історії про оці травматичні події, через які пройшли ваші слухачі вашого тренінгу, бути готовим слухати з повагою, бути готовим відповідати на ці історії жахливі. Почати треба з чогось, а потім вже зорієнтуйтеся. Починати треба завжди із сторітелінгу, я вважаю, не із самого тренінгу, не з матеріалу, а спочатку вислухати декількох людей, щоб вони розказали, що у них на душі, дозволити людям говорити, щоб їхні голоси звучали. Слава Богу, у нас поки що все нормально, нічого жахливого не сталося. Ми працюємо також самі із психологами, тому що, розумієте, ми в своїй програмі обов'язково про це говоримо, мета-обізнаність про психологічне благополуччя. 70 десь приблизно відсотків наших біженців, з якими ми працювали, вони були травмовані, так би мовити, психологічно. І ми працюємо із психологом для того, щоб вони окремо говорили про ментальне здоров'я, про лікування травми. Якщо пам'ятати про це, от саме про роль, критично важливу роль ментального здоров'я, то можна тоді вже не упустити це із фокусу уваги. Чи, якщо травма є, її треба ідентифікувати, лікувати. Люди будуть ділитися. Хтось навіть може сказати, а я знаю про свою травму, і я працюю з терапевтом, і мені допомагає, бачите? А інший може сказати, а ні, то терапія, то тільки для хворих людей, що в лікарні лежать. Ну, і ось так ми будемо піднімати обізнаність про важливість психічного здоров'я, про допомогу психотерапевті. Бачу, ще у нас є запитання, будь ласка. Дмитро, будь ласка. Дякую. На початку лекції містер Едвард сказав про те, що досвід, який сьогодні ми хотіли би почути від пані Хелен Вінтер. Хелен Вінтер, так. Ми хотіли це для того, щоб застосувати і приміряти його, чи можливо його примірювати до ситуації з українцями за кордоном. І тому у мене, виходячи з цього, одне питання на уточнення, а одне пряме питання на уточнення. Ви мали свою практику в таборах, які, якщо це Німеччина, і наскільки я обізнаний, все ж таки хочу уточнити, ті, які мають закритий вхід. Yes. Да, тобто, де біженці не можуть без дозволу керівництва
покинуту територію цього табору. От, це на уточнення. І друге, скажіть, будь ласка, хто-небудь з тих, з ким ви працювали, говорив про те, що вони хочуть повернутися додому, чи все ж таки мова йшла про те, що вони хочуть залишитися в країні, ну, в цьому випадку в Німеччині. Дякую. Thank you for your question. So to your first question. Дякую за питання. Перше. Біженці, так, ми працювали у Німеччині, вони залишалися в таких таборах або притулках, де вони мали право залишатися протягом до 6 років. На жаль, найчастіше такі притулки, вони будувалися і знаходилися за межами міст, але їх там не тримали. Вони могли спокійно виходити, куди їм потрібно, комунікувати з тими, хто проживає в сусідніх селищах чи містах. Їм ніхто не забороняв виходити. Єдине, що там не було, іноді не бувало такого легкого способу транспорту до інших поселень. Але ми намагалися завжди подружити біженців, які проживали в таборах, із спільнотою, з громадою навколо. Ми запрошували навіть представників місцевої громади, місцевих жителів до таборів цих, до цих притулків, щоб між ними якісь стосунки були налагоджені. Це важливо пам'ятати саме про те, що в нас була якась стала структура, і що водночас ми паралельно створювали більш такі адаптивні підходи. А будь ласка, нагадайте, в чому полягала друга частина питання? Бо... Люди, з якими ви працювали, хтось з них, тих біженців, сирійців, афганців, мають намір повернутися до своєї країни, але все ж таки мова йшла про те, що вони будуть повністю інтегруватися і залишатися в Німеччині. So it was different for them. Some of them по-різному насправді. Деякі з них знали, що ніколи не зможуть повернутися додому. Наприклад, деякі біженці з Сирії, вони говорили, я дуже хочу повернутися додому, але я не зможу це зробити, і тому буду намагатися будувати своє життя тут і зараз. А деякі біженці навіть до сьогодні кажуть, я хочу повернутися додому, і я поїду додому, я хочу, щоб в моїй країні щось змінилося. Тобто, абсолютно по-різному. Але всіх об'єднує те, що вони сумують за домом і хотіли б туди повернутися. І дуже мало було тих, хто безпосередньо хотів знаходитися, приїхати до Німеччини. І насправді і тим, хто має намір повернутися, і для тих, хто більш налаштований на те, щоб залишитися, всі вони потребують підтримки, допомоги. У нас є час на ще один, можливо, два питання. Будь ласка, чи є запитання ще? Елен, а скільки людей взагалі? Тобто, які групи людей? З яким? Тобто, яка кількість рекомендована? Тобто, технічні питання, тому що нам це треба буде. Тобто, попередні списки, чи ви знали історії цих людей до того? Тобто, скільки людей взагалі ви брали? Ви одна працювали чи з кимось? Тобто, власне, от під час тренінгів. Скільки людей, яка команда, з якою кількістю людей одночасно працювала? Yes, that's a great question. So we had up to 30%. Дуже слушне питання. Зазвичай до 30 осіб в групі було. І керівники цих таборів для біженців були
нашими помічниками, вони нам дуже нас підтримували, зокрема, допомагали і тим, хто не говорив німецької мови, або залучали допомогу. І попередньо ми, звичайно, досліджували лінгвістичну приналежність майбутніх учасників навчання. Найголовніше, це, мабуть, найголовніше було налагодити відносини співпраці з керівництвом таборів, тому що це люди, які вже знають ком'юніті, і іноді вони навіть пропонували списки учасників для навчання, але це бувало не завжди, іноді ми просто йшли на першу зустріч в рамках навчання, не знаючи, хто там буде. По суті, кількість осіб, які брали участь в навчанні, не була сталою, але за загальним таким правилом не перевищувала 30 осіб. Тому що ефективно працювати можна саме з кількістю, з групою до 30 осіб, тому що потрібно і давати якийсь фідбек, і перевіряти, наскільки були засвоєні знання, але, звичайно, це не має бути такий жорсткий, це надто жорсткий підхід, потрібна гнучкість. Це є в нас ще питання. Да, будь ласка, Олег. Thank you. I have a question. You said that it was kind of three steps. First is building trust. Ви казали, що відносини відбувалися в кілька етапах. Спочатку побудова довіри, потім навчання теоретичне таке більше, а потім вже навчання саме практичним навичкам. А чи могли б ви розповісти про те, яким чином надавалася підтримка тим вашим ученикам вже після завершення навчання? Я спробую пояснити. За результатами навчання їм надавалися сертифікати, а після цього ми намагалися навчити їх вже таким більш практичним аспектам, де саме вони будуть працювати, з ким вони будуть працювати, яким чином буде відбуватися взаємодія в тих ситуаціях, коли вони будуть залучатися як медіатори. І ми пояснювали, що нам як медіаторам необхідно, що їм як медіаторам необхідно буде робити так, щоб їх ідентифікували як медіатори, щоб до них могли звертатися. Звичайно, ми також забезпечували таке менторство для всіх наших випускників, для того, щоб дати їм можливість поділитися, чи все їм вдається, чи є в них якісь, можливо, труднощі, якісь додаткові питання. І, власне, ми дивилися на те, наскільки вдавалося нашим колишнім ученикам вирішувати конфлікти. Найголовніше, насправді, було, навчивши, дати людям можливість проявити себе на практиці, тобто застосувати свої знання на практиці. Я казав останнє питання, але бачу, що ще в нас люди піднімають руки. Тому дозвольте мені ще надати слово ще одному спікеру, ще одному учаснику. Thank you so much. This link was actually sent to one of the local groups. Дякую за надану нагоду. Цей лінк я побачила в групі перекладачів, і мені цікаво, чи ми могли б долучитися до курсу, присвяченого медіації. Ми розуміємо, що це не перше
на перший семінар, тому що ми теж хотіли, власне, брати участь. Якщо можна, Брюс, я відповім на це питання. Так, ви можете долучитися. Вам потрібно направити повідомлення або Луїзі, або Світлані, або Галині, бажано в Телеграмі, і вони зможуть тоді додати вас до спільної групи, і таким чином ви зможете отримувати інформацію і про наступні заходи. І щодо подальших питань, я бачу, що люди хотіли б ставити ще питання, але я б запропонувала, можливо, написати їх письмово, а я переконався в тому, щоб обов'язково всі відповіді було надано. Зараз ми лише одне питання візьмемо. Будь ласка. Maybe not. Аксинія? Добрий вечір. Дуже дякую за запрошення на конференцію. У мене таке питання. Якщо ми говоримо про медіацію та про вирішення конфліктів, і це стосується, ну, дана тема, я так зрозуміла, стосується біженців і досліджень, то що являється критерієм вирішення, то есть що полягає в основі цих конфліктів у біженців, то есть яка потреба, як вона закривається, і які критерії оцінки, що конфлікт вирішений або ні, от в цій роботі. Yeah, that's a great question. So, you know, with a Western mindset, we would think we would have an agreement. Слушне питання. Якщо ми через призму такого західного бачення світу, то вирішення спору – це коли всі доходять згоди. Але насправді тут ситуація є дещо іншого випадку, насправді тут такого універсального критерію немає. Власне, наприклад, ми не можемо не брати до уваги культурні особливості. Наприклад, коли залучаються люди там певних конфесій, був випадок там з Анголи, то люди казали, ми на медіатора не покладаємося, ми на Бога покладаємося. Тому тут ми до чогось домовилися, але зараз несіть нам Біблію, ми на Біблії дамо зобов'язання слідувати нашим домовленостям. Дуже дякую, Гелен. Дякую вам, Брюсе. Дуже дякую за запрошення. Дуже дякую всім учасникам за проявлений інтерес. Мені здається, що в рамках цієї серії вебінарів робиться дуже важлива і цікава робота. І я вітаю організаторів. Я запрошую учасників ставити запитання, контактувати зі мною, я любо відповім на ваші запитання і поспілкуюся з кожним із вас. Дуже дякую. Дякую, Хелен. Я коли побачив першу зустрів цю шановну аудиторію, я одразу згадав про відомий вислів Мартина Лютера Кінга, який минулого тижня був його дата, день народження, який говорив, що у морі пітьми і завжди є місце для надії. І я дуже дякую вам, Хелен, я дуже дякую всім учасникам, я дуже дякую організаторам, і побачимося наступного разу.